Привіт, ви на каналі Олег Ас, і сьогодні в нас таке фінальне засідання історичного автоклубу, на якому ми підіб'ємо підсумки нашого першого сезону, в якому ми досліджували на глибині майже 160 і 130 років, віднайшли дуже багато цікавих фактів, і саме головне, що ми намагалися вибудувати саме українську історію, автомобільну історію, бо більшість тої інформації, яка зустрічалася і в мережі інтернет, і в енциклопедіях, вона була побудована на московській трактовці цієї історії, тому ми зібралися от найкращі фахівці. Я ще раз вам нагадаю, хто входить до історичного автоклубу. Це історик і знавець автомобілів Володимир Вінник, це Леонід Гоголь, автожурналіст, автор багатьох книжок і автоісторик. Це Сергій Іванов, автоісторик, колекціонер, автожурналіст і просто гарна людина. Це Павло Лозовенко, засновник відомого технічного фестивалю Old Car Land, засновник музею колеса історії Київського музею і реставратор, колекціонер. Це також Дмитро Позняк, засновник Запорізького музею «Фаетон», відомий колекціонер, ну і я, ведучий каналу «Олег Ас». Наша головна мета на протязі цього сезону була саме створення і відокремлення української історії автомобільної від загальнорадянської і загальномосковської. Зрозуміло, що не завжди це було можливо зробити, але у нас було дуже багато цікавих фактів і дуже багато цікавих матеріалів, де фігурувала саме українська історія. Ну, наприклад, перший автомобіль, який з'явився на території Російської імперії, він з'явився саме в Україні, в місті Одеса. Сталося це 1891 році. Привіз його редактор одеської газети «Одеський листок» Василь Навроцький. Під час нашого засідання ми з'ясували, бо були різні трактовки, що саме він привіз. Він привіз автомобіль «Бенц». І є для цього документальні підтвердження. Крім того, ми фактично віднайшли інформацію, коли з'явився перший мотоцикл на території України. Він з'явився в 1895 році також в Одесі, і ми знаємо, що це за мотоцикл. Ми з'ясували, коли появилися перші велосипеди в українських містах. Ми з'ясували, коли з'явився перший автобусний рух на території України. Сталося це в місті Берегово в 1900 році, і застосовувалися автобуси марки Daimler. Крім того, нам вдалося фактично з'ясувати, коли з'явилася перша вантажівка на території України. Це також були вантажівки марки Benz. Ось ви можете побачити на екрані доказ цього, це якраз з Одеської газети. Крім того, нам вдалося фактично створити, ну, перша це спроба така була, реєстр найстаріших автомобілів, які були і залишились на території України зараз. І причому такий реєстр ми створили і по легковим автомобілям, і по вантажним, і по автобусам. І серед наших досягнень, я, в принципі, можу сказати, що нам вдалося відтворити, яким був авторинок у 1912 там, і 13-х роках, в загальноприйнятому форматі, як це робить автоконсалтинг, тобто рейтинг по марках, доля ринку, і ми тепер якби це бачимо, яким був авторинок там до революції. Але хочу зазначити, що цю інформацію, яку ми віднаходили, нам вдалося також зруйнувати багато міфів, які були створені там волею чи не волею. Ну, наприклад, там фігурував міф про те, що перший автобус в Києві з'явився в 25-му році. Це не нісенітниця, і ми її спростували за допомогою доказів. Крім того, був міф, що там перший автомобіль у Києві з'явився в 98-му році. Також ми це спростували, знайшли архівні джерела, які стверджують, що це сталося в 1897 році.
Крім того, нам вдалося з'ясувати фактично появу там перших брендів. Ну, наприклад, от Peugeot. Ми з'ясували, що це сталося у 1896 році. Хто його привіз, якої моделі. І зараз цю інформацію от використовує вже представництво концерну Stellantis і деякі блогери. Бо в 1896 році княгиня Анна Абамелик з Одеси замовила собі Peugeot Type 11. Нам вдалося фактично встановити появу першого електромобіля на території України. Це сталося в 1895 році. Крім того, в російських джерелах винахідником першого електромобіля на території Російської імперії називають «руський інженер Іполіт Романов». Насправді це був наш вітчизник, одесит Іполіт Романов, в якого був навіть завод на території Одеси. Саме він був одним із винахідників першого електромобіля на території Російської імперії. Це дійсно так і є. Крім того, за допомогою краєведа з Одеси Сергія Котелка нам вдалося навіть віднайти фото одного з перших електромобілів на території України з Одеси і досить чітке фото. Я скажу більше, що деякі блогери вже використовують цю інформацію. У 1911 році пан Канельський з Одеси отримав номерні знаки 80 та право керування на власний електричний екіпаж. Причому кажуть, що це загальна доступна інформація. Але загальна доступна інформація, вона стала тільки після того, як історичний автоклуб її відшукав, перевірив, знайшов перше джерело і оприлюднив. І от тоді вона вже стала загальнодоступною. І насправді ми дуже раді тому, що ця інформація поширюється і стає загальнодоступною, бо це саме і була наша мета, щоб зафіксувати саме українську історію, історію про появу різних певних марок, моделей і артефактів на території України. Але серед наших досягнень є іще деякі, про які нам розкаже Сергій Іванов. Це був дуже приємний такий сезон, було дуже багато знахідок. Це чудово, що досить велика кількість людей нам допомагають в пошуках, щось, якусь інформацію присилають Олегу, і ці світлини, які з'являються нові, які ніхто не бачив. Також приємно, що на деякі наші відео були цікаві коментарі. Наприклад, коли ми робили відео з першими жінками, автомобілістками. Наші колеги зі Львова нам багато в чому допомогли з'ясувати, наприклад, щодо Крушельницької і автомобілів. Це ми всім дякуємо за цю допомогу. Крім того, було дуже цікаво згадати різні часи, різні факти, які хтось ну, про такі роки, як довоєнні, 20-ті, 30-ті, дуже складно знайти зараз автентичну інформацію, яку не споплюжили російськими міфами і продовжують поплюжити. Але ми будемо старатись і надалі винаходити ці забуті або навмисно десь поховані факти про автомобільну історію України. І будемо ділитися з широким загалом, тому підписуйтесь на наше відео і поширюйте їх в мережі, щоб українці знали свою автомобільну історію. Ну, крім того, нам вдалося дуже ретельно розглянути таке явище, як трофейні післявоєнні автомобілі. Більше того, ми майже вперше кількісно їх, скажімо, відносно порахували, скільки їх було на території України. І за допомогою хобі Леоніда Дмитрича фактично розповіли, що це були за автомобілі. Я виріс якраз серед автомобілів кінця 30-х. Початку 40-х і 50-х років, це для мене рідне, це автомобілі в мене і хобі, і професія, а ось автомобілі того періоду – це вже хобі в хобі. Тож я дуже добре знаю і люблю там коперсатися в цій історії. От, і мушу сказати, що наш клуб дуже ретельно дослідив саме цей період. Адже ж історія автомобіля в Україні – це
ну, не лише історія автобудівництва, це і історія розвитку автопарку країни. Які ж машини там були, які в пріоритеті. І от якраз 30-ті роки були після закінчення Другої світової війни, машини 30-х років, ну, буквально заполонили Київ. І ми на засіданнях клубу дуже ретельно розглянули усі ці не просто окремі машини, а сімейства. Розглянули тенденції. І настільки це все детально було, от і я, і всі інші доклали, Володя, всі інші доклали до цього рук. І виходить, що врешті, от зараз ідемо кудись на виставку ретромобілів, там часто бувають 30-ті роки, ще десь, згадаємо, 10 років тому, 20 років. Все є, все те, про що ми говорили, вже є. Тобто ми дослідили дуже глибоко цю тенденцію. І, ну, якщо з'являються якісь там на останніх виставках машини, то це ж вже привезені недавно. А от ті, що були в нас, що були феноменом, фактом нашого автомобільного життя, вони всі нами досліджені. Це не значить, що ми взагалі маємо скласти руки. Дивлячись, може, де щось знайдеться, якісь люди щось згадають, але в цілому, думаю, що наші глядачі дуже задоволені цією темою. А ця тема, як показує аналіз виставок ретроавтомобілів, дуже цікавить громадськість. Саме 30-ті, 40-ві роки. І далі в цьому напрямку теж ми будемо продовжувати. Люди, що зібрались в цьому клубі за цим столом, вкладають в цю тему не тільки знання, але й душу. І хочеться, щоб це мало відгук від наших глядачів. Так що підписуйтесь, ставте лайки і говоріть, нам говоріть, не мовчіть. Говоріть про нас те, що ви думаєте, те, що ви, може, хотіли б почути, хотіли б побачити. Ми постараємось вам все показати. Ради долучитися до історичного автоклубу, що маю честь в ньому приймати участь. Взагалі, я вважаю, що клуб зробив дуже важливу справу. Те, що цей клуб – це перший, хто зайнявся серйозно історичним дослідженням нашої автоісторії. Це все, про що ми говорили. Коли з'явився перший автомобіль, коли з'явився автобусний рух, цим ніхто не займався. Бо все, на жаль, було централізовано від Москви. Тут все було якось, ну, нікому не потрібно. І тепер ми свідомі того, що ми повинні знати свою історію. І це дуже важлива справа, і я радий до неї долучитися. І всі свої знання, архіви і все, що в мене є, я буду надавати клубу, щоб ця праця тяжка була, ну, ще кращою і більш глибокою. Ну, таким у нас був перший сезон. Ми йдемо на канікули, набираємо сил, наснаги і будемо приступати до другого сезону. Ну, а ви за цей час, по-перше, можете подивитися всі наші попередні випуски. Вони будуть і в описі під цим відео, і в плейлісті, який тут відноситься. Крім того, якщо в когось є пропозиції і хтось хоче запросити наш історичний автоклуб на засідання в якесь цікаве місце, да, яке має якесь відношення до автомобілів, ми з задоволенням розглянемо цю пропозицію. Крім того, можливо, хтось хоче стати титульним спонсором передач про історичний автоклуб. Ми також розглянемо цю пропозицію, бо наша географія наших досліджень розширюється, і нам потрібно їздити в інші міста, досліджувати там архіви, бібліотеки і так далі. Тому із задоволенням приймемо і вашу таку пропозицію. Ну і крім того, ми чекаємо від вас поширення якихось відео. От зайдіть зараз в опис до цього відео, подивіться, які теми ми висвітлювали і яку вам було цікаво, там просто поширте її, щоб про неї узнали якомога більше людей. Бо нагадаю, що наша головна мета – це створення саме української автомобільної історії. До нових зустрічей!